Старші солдати Клименко Віктор і Лелякін Андрій, солдат Шоломинський Володимир. Усім трьом не було і 40 років. Усі уродженці Харківщини. Їхнє життя обірвалося в один момент – увечері суботи на Донеччині. Свідком страшного бою став Олександр Літченко. Він єдиний, хто вижив із мінометного розрахунку. Чоловік не приховує сліз. Щоб підтримати хлопців, ми виїхали на позиції, зайняли позицію, навелись і... Така трагедія, прилетіла міна з неподконтрольної території, прямо попала, де був розрахунок, в яму, де був міномет. Вовка Шоломінський, він закрив мене своїм тілом, мене тільки ударною хвилою відкинуло. Бій був запеклий. Терористи почали обстріл із другого дня. Відведений мінометний розрахунок встиг прибути до лінії розмежування і одразу фатальне влучання. Про виконання бойовиками мінських домовленостей, каже Олександр, не йдеться взагалі. Нас відвели. Ми стояли від Красногорівки. О, по кілометражу не скажу, але 2 години ми їхали. Це 2 години тривав той бій, поки так, ви не... Так. Бій тривав дуже довго. Мене забрали в госпіталь медслужби. От мене забрали в госпіталь, а бій далі тривав. Работали міномети, далі по рубежам работали ІСАУ, гаубиці. От, і де то работали гради. У кожного з загиблих чоловіків лишилися родини та маленькі діти. У двох із них по 2 діток. Вибір захищати країну зробили для себе двічі. Прийшли на контракт літом, ну вони були до цього, були третя волна мобілізації, відслужили рік в других частинах, потім прийшли в нашу частину, так як з Харківської області і частина нашого Харківської області. Нас спочатку поставили на границю Харківської області, ми прямо з границі поїхали на передову. Вже завтра військовиків ховатимуть, а поки побратимів в останню путь провели ті, з ким їх звела війна. Бійці 92-ї бригади, демобілізовані атошники та волонтери. Анна Черненко, Ігор Мельник, Вісті.